Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, 4 березня. 8 діб пройшло з моменту нашого першого, майже цілого спійманого яйця, страусиного яйця. Значить, звісно, я не просто так знімаю цей відос і не просто таку назву дав, як ви вже зрозуміли. Трішки зараз, буквально хвилинку покажемо їх, зроблю передмову, а далі продовжимо. Знімали ж ми відос 24 лютого. Посилання я зараз додам, в верхній частині екрану вискочить посилання в куту. Спіймали ми тоді майже, трошки коцнуте яєчко їхнє перше вагою. По-моєму, кілограм же ж там було, щось таке, чи кіло 50 грамів, хай буде кілограм. Ми були дуже раді цьому дійству, безумовно, бо хоч який-то результат був, хоч коцнуте, але більш-менш ціле після шкарлупок, які ми збирали після самого першого яєчка, теж відос ми знімали, я посилання всі заставлю в описі. А тут вже більш-менш ціле. І сьогодні, незважаючи на те, що не наче й понеділок, день важкий, як то кажуть, так, але цей важкий день нам оця самочка дуже так прикрасила, будемо казати так, особливо вечір в частності. Відбулося це дійство годинку, поки там вправилися, поки те-се, і вирішив зняти відос. Вже темніє на вулиці, але то не суть. З годинку назад це все діло сталося, були вони там всередині. Сьогодні у нас такий дощик накрапав трішки, не наче вже весна підходить. Будемо дивитися і спостерігати, може, скоро і кормить будемо вже, як земля не мерзла буде, сівалочку я маю на увазі, боронувати. Будемо пробувати, щоб груди не було, але то все по агрономії. Зараз же ж побалакаємо все ж таки за наших цих звірів. Значить, безумовно, вони нас поки що починають все більше радувати. Сьогодні, кажу, 8-й день, ось так от хлопчик, як завжди, займається трошки незрозумілими справами. До речі, я зараз теж у куфайці стою, в таких штанах, тобто не в білому, як раніше в відосі про танці страусів, посилання теж додам. Цей хлопчик, як спеціально наш самець показує, щоб я додавав ці всі відоси. І всі відоси взагалі пов'язані зі страусами я додам в описі. Значить, йдемо вже, хватить тягнути резину, так? Поки свині їдять екструдований корм, не тут, правда, всерединки ще ми їм сипемо, ми підемо, подивимось щось цікавіше. Отже, як і говорили в попередньому відосі, ми додали соломи більше сюди, додали піску отуди в гніздо так зване. Але, тим не менш, ми не маємо інформації, правда, як вона знесла оце чудо в цей раз, але воно ціле. Лежало воно приблизно отут, правда, вагів не було, звісно, ваги це я вже поставив, зараз зважимо, що воно до чого. По-моєму, там кіло 300 чи майже кіло 300. Я його не важив, батько важив, бо я займався екструдером. Але, тим не менш, лежало воно тут, я ще соломи додав, бо вони трошки розгорнули, щоб була така більш глибока м'яка підстилка. Тобто, тренуємося, друзі, тренуємося. Зазняти це діло, як вона неслася, на цей раз не вийшло. Я думаю, ми поставимо камеру, так як сьогодні 8-й день, то, думаю, буду ставити через пару днів SJ-ку і ловити цей момент. Може, вийде засняти нормальний, якісний контент, цікаво буде подивитися це діло і постараюся, як то кажуть, і для себе, і для вас, для приколу, для пам'яті і все. Значить, що у нас це діло зараз, секундочку. Ось таке воно. Абсолютно ціле зараз. Камера трошки темнувата, не розумію, куди і на кого звестися. О, абсолютно ціле, воно більше, ніж те. Якщо пам'ятаєте, хто дивився, я те на руку так клав, воно вміщалося, а тут, якщо там було приблизно 15 на 13 сантиметрів, то тут десь до 20, я маю на увазі, поперечний зріз, це зверху внизу діаметр. І, більше, загалом більше, коротше кажучи, абсолютно ціле. Думаю, шкарлупа тут достатньо теж тверда, бо воно ціленьке. Не знаю, правда, я ж кажу, ми не бачили, як вона його знесла. Так, зараз поставлю сюди, напевно, щоб видніше було.
Вмикаємо це все діло. Так, не котися, будь ласка, можеш полежати? Ну, о, а, кіло 320, ну 3,22 грами, туди-сюди, як то кажуть, грам особливо не важливо. Значить, що у нас плани по цьому, по цій крашенці? Мама сказала, ну, буде пробувати закладати в інкубатор. Ну, ми ще почитаємо інформацію, які яйця взагалі закладаються в інкубатор страусині. Ну, я маю на увазі по вазі, там молоді, не молоді. Якщо інформація підтвердиться, то ми все ж таки спробуємо закласти його в інкубатор. Бо, як не крути, перше ми вже спробували. Що, ти мене чекаєш? Перше, ми вже спробували на смак. Ну, що, ми омлет їли. Ну, в принципі, як сказати? М'якіше. Ну, м'якіше, ніж курине, да, Йо? Ну, м'якіше, ніж курина. Ну, звісно, так. Нічого, як то кажуть, ну, такий після смак. Більш після смак. Ну, коротше кажучи, не курині, не гусині, не качині. Отак от, щось своє. Страусині. Тобто, а це все ж таки хочеться спробувати. А, до речі, зародок є. Щось таке схоже, як у корчат оці от, як воно там, цяточка, да, типу, виходить? Ну, тільце, типу, якби зародок там був в тому першому нашому більш-менш цілому, тому будемо надіятися, що і тут зародок цей є, і будемо пробувати. Ну, а знову ж таки кажу, ми почитаємо спочатку інфу щодо правил закладки в інкубатор страусиних яєць по параметрам. Якщо все сходиться, ну, ризикнемо, подивимося, може щось добре з цього і вийде. На цьому я завершую. Дякую за увагу. Ось такий у нас понеділочок. Березень місяць. Весна вже, я думаю, на порозі давним-давно. Більш вступає в свої права. А у нас отака обнова. Дякую за перегляд. Всі інші відоси по страусам, кому цікаво, в описі, в плейлісті під цим відосом. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.